Спортивна 13. Територія колишнього санаторію «Комунар». Маленьких глядачів та їхніх батьків зустрічають ростові ляльки – моряк, гусениця та велетень. Перед початком вистави гостям роблять температурний скринінг. Літній майданчик театралу облаштовують вперше. Відкривають виставою хитрий урок, яку глядачам не показували більше року. Чому саме вона? По-перше, яскрава літня декорація. Приваблює і на фоні краєвидів чудових, зелених, тут вона саме гармонірується. Також вистава музична, вистава інтерактивна. Малята беруть участь у виставі, приймають участь у дії. І цю саме виставу дуже добре сприймають глядачі будь-де. Або у садочку, або на узбережжі, або у театрі. Вона дуже яскрава, цікава, весела, динамічна, музична. В цей час за кулісами готується до вистави акторка театру Сніжана Бойчук. Грає одну з головних ролей – хитрого та зухвалого зайця. Ви знаєте, цю виставу я граю вже 13 років, тому ми дуже, наприклад, я дуже переживала, тому що в плані того, що чи прийде, да, скажімо, глядач до нас. Бо так, дуже великий період, ми 3 місяці працювали, але працювали, скажімо, да, без глядача. І, звісно, кожен раз перед виходом вони тільки заряджають, скажімо так, дітки. Якщо б діточок не було, уже б тоді було б хвилювання. А так, і дивлюсь, просто є дітки з моєї студії театральної, тому це мене теж заряджає, і я буду максимально викладатися. Це дворічний Даніїл. Хлопчик вперше на виставі. Привів до театру малюка його хрещений батько Сергій Навроцький. Позвали знайомі, і я вирішив його з ним провести час просто. Бо ми мало проводимо часу, вирішив от сьогодні зробити йому такий вигул. Щоб йому було цікаво, по-перше, він перший раз на виставі буде. І взагалі, як він на це все відреагує, хочу побачити. Та якщо буде все добре, якщо йому сподобається, будемо ходити постійно. Якщо я переможу, то я отримую пиріг з мороженим. Прибула на виставу двох доньок Галина Жукова. Родина – постійні гості театру. Мати розповідає, під час карантину нудьгували без улюблених вистав. Це дуже класна вистава. Дівчата, коли трошки подивилися, сказали, що ми знаємо, бо ми читаємо казки, ми цю казочку знаємо, але коли воно театралізовано все, то це набагато цікавіше, ніж, звичайно, просто читати. Трирічній Діані у виставі сподобався зайчик. Гарний, веселий і який красивий. Вистава тривала 40 хвилин. Квитки придбали 100 людей. Літній театральний майданчик працюватиме щонеділі. Наступний спектакль «Золоте курча» відбудеться 19 липня. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.